Гімназистка Валентина Лозіна цього літа побувала у Німеччині. Завдяки спільному з німецькою стороною проєкту вона виграла грант на тритижневу поїздку. Я дуже щаслива, тому що я значно поглибила свої знання в німецькій мові і взагалі мені дуже подобається вчити німецьку мову. Туди приїхали представники з 22 країн, міст-партнерів, і діти були всі віку, як і я. І там взагалі було дуже цікаво, було дуже багато вчителів, я познайомилася з німецькою культурою, з їхніми звичаями. Посилену німецьку мову Валентина вивчає вже 4 роки, потреби у репетиторах нема. Всі можливості дає класична гімназія. У 2008 році цей навчальний заклад єдиний у нашій області став учасником проєкту «Школи – партнери майбутнього». Ми представляємо ініціативу «Школи – партнери майбутнього», скорочено ПАШ, яка була заснована в 2008 році з ініціативи посольства Німеччини. Загалом в Україні 15 шкіл, які курує Гьоте-інститут. У світі таких шкіл 1500 для їх учнів та вчителів – це можливість добре вивчити німецьку і вільно спілкуючись однією мовою, обмінюватись досвідом та знаннями. Тому у гімназії такою співпрацею задоволені. В рамках цього проєкту проводиться дуже багато різноманітних заходів. Це, перш за все, і мовні курси в Німеччині для нашої молоді. Наші діти беруть участь у різних конкурсах, які проводяться в рамках цього проєкту «Школи – партнери майбутнього». І переможці того конкурсу тоді вже направляються для покращення своєї німецької, практикування, спілкування, пізнання Німеччини як держави кращого уже в Німеччину безпосередньо на мовні курси. Наші вчителі німецької мови, які в нас викладають, теж всі пройшли стажування в Німеччині. Уваги від німецької сторони не бракує, кажуть у гімназії. От і сьогодні на її базі провели черговий семінар, на який приїхали і керівники інших українських шкіл, учасників проєкту.